Хоч голів тернопільські вболівальники не побачили, можливості забити м'яч були як у Ниви, так і у Єдності. Причим відкрити рахунок першими могли гості. Вже на 12-й хвилині матчу під час затяжної атаки на ворота тернополян плисківчанин Сердюк зважився на дальній удар. Благо для Ниви м'яч влучив у поперечку. Згодом Нива відповіла прострілом, теж безрезультатно. Не дійшло до взяття воріт і урешті атак, які обидві команди зуміли провести у першому таймі. Після перерви гра особливо не змінилася. Певною потіхою вболівальникам стало увімкнення нового освітлення стадіону. Після реконструкції головної арени міста світло під час футбольних поєдинків запалили вперше. Гра ж на полі яскравішою від цього не стала. Нива та Єдність продовжували обмін нереалізованими атаками. Нагоду здобути таку бажану перемогу Ниві подарував арбітр, який на останніх секундах матчу призначив 11-метровий у ворота Єдності. На думку рефері, м'яч влучив у руку одного з гравців команди із Плисок. Попри протести гостей, свого рішення арбітр не змінив. Реалізовувати пенальті взявся Віктор Янович. Його удар пройшовся понад воротами. Нульова нічия, і Нива посідає небажане 8-е місце, маючи в активі всього 8 очок. Наступну гру тернополяни зіграють на виїзді проти Стрийської Скали, яка наразі в турнірній таблиці 7-ма. Зустрінуться команди в суботу 8 вересня.